Роман Савіч розповідає, що з баскетболом почав займатися з 4 класу, коли перейшов навчатися до колегіуму. Тренер Наталя Анатольовна була вчителькою фізкультури, і я один раз проходив мимо і стояв на балконі, там на терасі є на 4-му поверсі, можна дивитися на спортзал, і дивився, як тренуються, і мені понравилось, і рішив піти. Хлопець каже, під час карантину спортсменам важко закинути тренування. Спочатку хотілося відпочитку, я думав, наконець-то карантин, можна посидіти, полежати трошки. Але потім, коли воно як пішло в звичку, воно як, ну, коли ти займаєшся вже місяць, і воно вже само автоматично, ти вже сам себе змусуєш, і воно хочеться цим займатися. Тренерка баскетбольної команди Анна Шликова розповідає, під час карантину питання про відміну тренування не стояло. Тому що ми займаємося на постійній основі, і в нас ще не вирішено, чи ми закінчили сезон, чи ми ще будемо продовжувати, тому ми не могли просто 2 місяці сидіти, нічого не робити. Дівчина додає, на початку учні знімали свої відеотренування вдома і відправляли їй на перевірку. Потім я зрозуміла, що не все так виконується, як мені би хотілося, і не все правильно, тому ми вирішили, що будемо в Зумі робити конференцію, і щоб я всіх бачила, і таким чином можна було виправляти якісь помилки та бачити наочно, хто є і хто чим займається. Анна Шликова розповідає, тренує професійну команду, яка брала участь у всеукраїнських змаганнях. Це команда першої ліги, яка наразі займає перше місце у своїй підгрупі. Тому вони вже є напрацьований колектив, який на постійній основі одні й ті самі збираються. Тому в них не було вибору, чи приєднатись, чи не приєднатись. Вони всі є і всі займаються. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.